На Миколаївщині збили 8 російських ударних безпілотників. Російські військові завдали ударів по Очаківській громаді. ДНК-дослідження. Миколаївські судові експерти здійснюють втричі більше експертиз, ніж до повномасштабного вторгнення. Миколаївський академічний художній драматичний театр 1 грудня 2023 року відзначає 101-ту річницю. Про історію і сучасність – далі у випуску. У ніч проти 1 грудня на Миколаївщині сили протиповітряної оборони знищили 8 російських безпілотників типу «Шахет-131-136». У Баштанському районі внаслідок атаки дронами на агропідприємствах пошкоджено складську будівлю, ангар, сільськогосподарську техніку. Загиблих та поранених серед людей немає. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Загалом, за інформацією повітряних сил Збройних сил України, вночі 1 грудня армія Російської Федерації атакувала Україну 25 ударними дронами та 2 керованими авіаційними ракетами Х-59. Сили протиповітряної оборони знищили 18 шахедів та 1 ракету. Також 30 листопада о 12:19 та 22:58 російські військові завдали артилерійських ударів по акваторії та береговій смузі міста Очаків Очаківської громади. Люди не травмувались, повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. Камера, де зберігаються фрагменти тіл. Здебільшого це кістки або зуби. Попередньо, підготувавши зразок, судовий експерт Ростислав спеціальним інструментом робить кілька прорізів та збирає кістковий пил в пробірку. Отримуємо кістковий порошок після дослідження, який в подальшому відправиться на дослідження експертом. Одночасно в приміщенні працює механічний подрібнювач. В ньому в пил перетворюють людський зуб. Процес цієї роботи займає трішки більше часу, він трішки важчий, тому що зуби потрібно попередньо зачистити, також висушити. І процес сушки може займати до декількох годин, після чого вони мають подрібнюватися. Сам процес подрібнювання займає від 1 до 2 хвилин. Про поточну ситуацію розповідає директор Миколаївського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Сергій Лозовий. Збільшилось навантаження на відділ молекулярно-генетичних досліджень майже в 3 рази. Проводиться ідентифікація безвісти зниклих осіб та загальної кримінальної спрямованості. Керівництвом МВС визначено пріоритетний напрямок встановлення та ідентифікація безвісти зниклих осіб. На сьогоднішній час експерти працюють понаднормово та вихідні дні. Отримавши підготовлений матеріал для досліджень, наступні етапи експертизи такі. Далі проводиться процедура виділення ядерної ДНК, у подальшому ампліфікація, тобто копіювання ділянок, які будуть підлягати дослідженню, і далі вже капілярний електроферез. Після чого ми аналізуємо результати, отримуємо повноцінний ДНК-профіль, який поміщається до центрального обліку генетичних ознак людини з метою проведення перевірки на збіг. На першому етапі дослідження є різні способи виділення ДНК. Челікс автоматичний. Автоматичний він за допомогою магнітної частини допомагає нам очистити дуже добре ДНК. Ось і зараз оце один із методів ми використовуємо. Також є челікс, який ми вручну це капаємо. Дуже важливий етап, тому що від нього залежить проведення наступних етапів, так як нам треба виділити, очистити ДНК, щоб можна було, щоб було з чим нам працювати. Наступний етап – підготовка до ампліфікації. Експертам проводиться рознесення вже отриманих виділених розчинів ДНК, які у подальшому буде підлягати, скажімо так, копіюванню фрагментів. Юлія Грицієнко говорить, що сучасне обладнання та наявність відповідного програмного забезпечення сприятливо впливають на результати експертизи. За допомогою спеціальних програм відбувається щитування інформації і будується спеціальний графік, який має числові значення, і відповідно вже до нього ми проводимо аналіз. Тобто отримується ДНК-профіль. Ми вже формуємо висновок експерта і далі ДНК-картку поміщуємо до центрального обліку генетичних ознак людини. Відповідно, далі приходить перевірка на предмет встановлення збігу щодо спорідненості і повідомляються вже спеціальні органи, які займаються розслідуванням. Тривалість експертизи різна, говорить Юлія Грицієнко. Швидкість дослідження залежить від самого стану біологічного матеріалу і не завжди вдається отримати повний ДНК-профіль, який придатний для аналізу з першого разу.
Інколи для отримання ДНК-профіля деякі етапи експертиз доводиться повторювати до 10 разів, розповіла експертка. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв. Психологиня Лілія показує через відеозв'язок своєму підопічному військовослужбовцю Михайлу Митрохіну його 18 світлин в залі бібліотеки імені Марка Кропивницького. Для бійця це хоч і заочна, але перша виставка. Приїхати особисто не зміг через поранення, отримане на фронті, каже Лілія. Михайло до мене прийшов на консультацію, спілкування йшло щодо його якихось там судьбоносних питань, а потім якось спонтанно він мені показав, що я, каже, вчора до вас, коли йшов, я отакі фотографії зробив, я отак сфотографував. Я подивилася його фотографії і кажу, Міша, покажи мені ще що-небудь, що в тебе є. Світлини квітів чоловік робив під час реабілітації. Сам і вигадав назву для виставки «Carpe Diem», що в перекладі з латинської «Лови момент», говорить Лілія. Михайло, мабуть, це такий взірець, коли ця травма військова, вона навантаження військове, воно в нього загострило те, що в нього було оцим талантом бачити красивий. Виставка благодійна. Відтак кожен охочий міг придбати світлину, яка йому сподобається. Виручені кошти будуть передані на потреби Збройних сил України. Одну з них придбали працівники служби у справах дітей Миколаївського району. Дізнались про автора, тому прониклись і якби не залишилось осторонь. Якось за покликом душі погляд впав на цю картину. Якось всі інші мені здавалися такі більш відкриті, все зрозуміло, а тут така потаємна. Про ідею організації виставки розповідає директорка бібліотеки Інга Хоржевська. До нас звернулися наші постійні користувачі з цією пропозицією, з цією ідеєю. Ми завжди відкриті до цікавих пропозицій, продані роботи, вони підуть до своїх нових власників, а ті, що не продані, я так думаю, що вони повернуться до свого автора. Під час виставки відвідувачі придбали 8 світлин, розповіла голова культурно-мистецької асоціації «Артспокуса» Валентина Кривцова. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв. Звична для всіх ялинка на Соборній площі встановлена не буде. Про це каже Юрій Любаров, начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини. Ми розуміємо, чому. Тому що головна ялинка – це ярмарочне містечко, це велика купа людей, це свята, що сьогодні є невчасно. Тому і ми з вами зараз знаходимося на Соборній площі, яка пуста, і, на жаль, така буде, я сподіваюсь, ще недовго. До повномасштабної війни у місті встановлювали кілька ялинок, однією з яких була найбільша – на площі Соборній. Сьогодні ж ситуація інша, говорить Любаров. Святковий настрій ми будемо створювати. В різних куточках міста будуть проходити невеличкі концерти святкові, починаючи з 6 грудня і до кінця грудня, аж до Нового року. У 2022 році пам'ятник Святому Миколаю, обкладений мішками із піском, в Каштановому сквері перетворили на ялинку незламності, прикрасивши іграшками. Феномен ялинки незламності – це таке, що відбувається тільки раз. Воно не може бути повторювати, а воно не може повторюватись. Це така була народна ініціатива, це була така ідея від наших працівників, і ми це зробили. Після завершення святкувань всі іграшки були передані до Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Минулого року до музею надійшла колекція іграшок з ялинки незламності. Це більше, ніж 2000 предметів. Вони були в різному стані. Світлана Романенко каже, на іграшках побажання, підписи, малюнки. У деяких іграшках заховані листи. Багато хто не бачив цієї ялинки, і тому доречно, мабуть, щоб побачили люди, які не бачили цих іграшок, їх хоча б в музеї. Тепер іграшками з ялинки незламності прикрашають різдвяне дерево в музеї. За перемогу в новому році сподіваємося, що все це здійсниться. Ми чекаємо на відвідувачів в краєзнавчому музеї. І сподіваємося, що вони побачать ці іграшки, вони дуже такі символічні для Нового року.
тому що тут є побажання, які ми сподіваємося, що вони здійсняться. Відкриття новорічної ялинки відбудеться у дитячому містечку Казка 6 грудня. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Директор Миколаївського академічного художнього драматичного театру Артем Свистун розповідає про історію створення театру. Миколаїв – саме місто театральне, і тому з'явилася така унікальна будівля. Карл Монте побудував у 1881 році. З 1922 року Миколаївський театр під назвою «Шахтарка Донбасу» курсував зі своїми виставами як найсерйозніший театр російської драми. І до 2022 року репертуар був відповідним, розповідає Свистун. Історія нашого театру дуже шира, дуже потужна, і ми святкуємо 101-ю річницю саме створення художнього драматичного театру. Починаючи з лютого 22-го року, принципово колектив змінив назву в театрі і стала репертуар української драматургії сучасних українських авторів. Артем Свистун розповідає, перші вистави у стінах театру були українською мовою. І зараз ми поновлюємо нашу історію, ми відроджуємо традиції, ставимо українську класику, ставимо сучасні обробки і робимо вистави, які дуже актуальні на сьогодення. На початку повномасштабного вторгнення, коли окупували Херсон, Миколаївський академічний художній драматичний театр підписав творчий меморандум з іншими театрами України, зокрема на півдні країни. Коли херсонці знаходились під час окупації, ми щиро прийняли їх на стінах нашого театру, на гастрольні виступи. Ми зробили певні творчі меморандуми. Катерина Богданова, артистка театру з 24-річним стажем, розповідає, працювала у різних театрах, але все ж повернулася до Миколаєва. По-перше, я дуже люблю цей город, я не місцева, я теж приїхала, я навчалася в Миколаєві і залишилася. По-друге, я дуже люблю цей театр. Не дуже театр від театру відрізняється. Ті самі проблеми, але це мій перший театр, моя любов. Каже, за час її роботи репертуар дещо змінився. Як і в усіх театрах, є касові вистави, які потрібні глядачу, щоб розважитися. Це комедії, комедії положені там. Є серйозний репертуар. Якось був період, що колишній керівник, він сказав, що все досить з нас вже драм, хоча ми драматичний театр, все. Він оголосив рік, це буде рік комедій, і ми наставили комедії. Катерина пригадує й кризові часи. Якийсь час у нас були вистави, коли я прийшла в театр, що така криза була в житті суспільства і в масових виставах, де був задіяний майже весь колектив, то у нас на сцені було більше, ніж глядачів в залі. Директор Артем Свистун розповідає, на наступний календарний рік заплановано 14 прем'єр. Ми готуємо традиційний вертеп український, ми готуємо на різдвяний цикл вечорниці, а також великі полотна на наступний рік комедійної творчості наших, щоб трошки розрадити наших людей. Миколаївський академічний художній драматичний театр постраждав під час активних обстрілів міста. Попри це, керівництво та колектив працюють над повним його відновленням, каже Артем Свистун. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.